У Ківерцівській громаді люди самотужки усього лише за два дні облаштували укриття. Люди згуртувалися навколо спільної біди – війни в Україні. Хтось приніс дрова, хтось зробив із палетів спальні місця, а хтось полагодив дах у льосі, який протікав. Принесли в укриття навіть телевізор. Важко повірити, що колись у цьому приміщенні протікав дах, було холодно і роками воно стояло пусткою. Коли йшов дощ, коли лежав сніг і розтаяв, то між плитами через ці щілини просто текла вода, як під час сильного дощу назовні. І тому тут просто неможливо було знаходитися, настільки було сиро, вогко. Це був тир при Радянському Союзі, побудований в одній із шкіл міста Ківерці. Після цього тир цей був в дуже поганому стані, замусорений. Коли почалася війна, школа своїми силами почистила, звернулися до міської ради, керівництво школи, з пропозицією облаштувати тут бомбосховище. Ми подали оголошення на сайті міської ради, я приїхав через 5 хвилин після того, як подали оголошення, чоловік 20 вже було тут на місці. Тоді ми поїхали ще за деякими предметами, щоб облаштувати. Через півгодини, коли я приїхав сюди, вже було 100 чоловік. Буквально за два дні облаштували повністю перекриття. А нині колишній тир перетворився на комфортне укриття, в якому можуть заховатися ківерчани. Нам привезли кілька буржуйок, пічок. Жителі Ківерець самі зварювальники знайшлися, облаштували це, привезли дрова і в нас чергували кілька тижнів, просушували тут, протоплювали. На даний час сухо, тепло і можливість сховатися на час тривоги. Очільник Ківерцівської громади Олександр Ковальчук одразу відгукнувся на прохання мешканців облаштувати в громаді укриття. Ну, ми допомагали усім, чим можна, лісом, ми допомагали буржуйками, ми допомагали карематами, ми допомагали питною водою. Так, звичайно, люди згуртувалися, вони підійшли, запитали, чи можна таке зробити. Я, звичайно, сказав, що це тільки честь і вам, і хвала. Все, що треба було, ми допомогли, вони зорганізувалися і маємо ще одне чудове укриття. Окрім того, очільник громади звернувся до ківерчан з проханням не ігнорувати сигнал тривоги. Я вас дуже усіх прошу не ігнорувати сирену, ховатися в укриття. Я розумію, що вже воно трошечки відходить, тому що вже який 12-й день війни, але це наше життя, це наша безпека. Ми всі разом стараємося для того, щоб всім було добре, і тому, шановні громадяни, ми будемо вас захищати, а ви захищайте нас. Більше того, ківерчани вже будують плани на майбутнє. Кажуть, після перемоги облаштують в укритті спортзал. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.